Юрій Камельчук, народний депутат від фракції «Слуги народу», долучається до нашої розмови, нагадаю нашим глядачам, і пані Корчинська теж із нами на зв'язку. Отже, пане Юрію, дивіться, почули від пані Оксани тезу про те, що взагалі у нас якась за цей рік від попередньої зустрічі Нормандської четвірки відбувається якась певна навіть капітуляція, вже не кажучи того, що і відбувається і перешкоджання волонтерській діяльності, не допускають до військовиків. Ну, тобто, начебто і відведення так війська, ну, тому що це так узгоджено в комюніке було, розведення, точніше, з обох боків. Ну, це більше виглядає на капітуляцію, вже не кажучи про звіти ООС, про те, що начебто перемир'я, але тим не менше, все ж таки, хлопці гинуть і з нашої сторони, і, власне кажучи, немає ось цієї тиші, про яку домовлялися. Ви як оціните ось цей рік від зустрічі Нормандської четвірки, власне кажучи, і згадуючи, нагадую теж вам про те, і нашим глядачам, що Зеленський неодноразово говорив, що дає рік на встановлення миру. Наскільки ми, з вашої точки зору, віддалилися чи наблизилися до ось цього миру? Добрий день. Дякую, що дозволили висловити свою думку з цього приводу. Отже, про рік. Рік однозначно непростий. Чи є якась капітуляція? Ні, жодної капітуляції немає і не може бути. Абсолютно. Якщо ви поїдете на фронт, можете на власні очі переконатися, послухати самих військовослужбовців, що вони думають про те, що відбувалося років 4-5 тому, що відбувалося 2 роки тому, що відбувається зараз. Багато з тих, хто зараз навіть на передовій, вони взагалі макроартично не чули жодних пострілів або й не бачили цих втрат, тому що вони десь прийшли відносно недавно, там ротація в них була, чи тільки почали служити. І вони відносно перебувають в таких спокійних умовах. Є, звичайно, і досвідчені ті, які надивилися і загиблих своїх побратимів, і були під пострілами, і зараз вже дослужилися до певних звань. Умови сильно, скажімо так, за ці 5-6 років змінилися тільки в якомусь такому дуже умовному плані. Тепер, що стосується волонтерів, не буду стверджувати однозначно, тому що, по-перше, я не контактую там з усіма волонтерами, які намагаються щось передати військовослужбовцям, але думаю, що ця ситуація може бути пов'язана насамперед з безпекою самих волонтерів, і щоб не було також якихось додаткових втрат. Тепер, що стосується останньої теми, точніше двох, давайте так. Перше, обстріли, тиша і так далі. Вона точно є, не стовідсоткова, це треба визнавати. Чому так звітує і є різниця між звітами ООС і ОБСЄ? Чується за все це питання до міністра оборони, Ради нацбезпеки і оборони, і якщо доведеться, то навіть потім до правоохоронних органів, які будуть розслідувати, чому є в нас колізії такі. Але справді надходять деколи інформація від, скажімо так, волонтерів, які і не військові, і не журналісти, але які отримують інформацію з перших уст і з того боку, тому що у них є там чи свої друзі, чи родичі навіть, так? Дещо не завжди відповідає дійсності заявлені інформації, проте в більшості випадків це йдуть провокації з тієї сторони, тобто з боку так званих, навіть так, не хочу їх республіками називати. Так. І останнє про нормандську зустріч, тобто чи куди ми просунулися? Ми просунулися принаймні в двох моментах, або в трьох, можу сказати. Перший момент – це ми не змінили ніякий курс і нічим не поступилося. Ні частиною територіями, ні особливий статус не надали, нічого. Друге – те, що як би не критикували, те, що все ж таки є набагато більшою в порівнянні з тим, коли обстріли були постійними. І третє – це те, що Росія нікуди з переговорного процесу не ділася. І більш того, ми чули недавній коментар, де фактично Росія вже визнала себе стороною військового конфлікту. Не знаю, яким чином це буде продовжуватися далі, але це теж дипломатичне досягнення. Неоднозначно це визнання себе, як то кажуть, стороною конфлікту. Це один момент, і я розумію, що пані Оксана готова в цьому заперечити. Але тут поточнення, пане Юрію, з приводу того,
що особливого статусу не надали і так далі. Але от буквально пана Разумкова, голови Верховної Ради, ми давали цитату нашим глядачам, як нагадування, точніше, ми нагадували про те, що він переконаний, що парламент може ухвалювати закони щодо врегулювання становища на Донбасі лише синхронно з рішеннями нормандського формату та тристоронньої контактної групи. Тут же ми чуємо і розуміємо з вуст голови делегації тристоронньої контактної групи щодо Донбасу Леоніда Кравчука, що він взагалі будемо вимагати відключення знову ж таки Російської Федерації в чергове, да, згадувати. Ми з 2014 року про цей момент згадуємо відключення від Свіфту, тому що ну очевидно, що прогресу до кінця року не видно, і якщо його і не буде, то от будемо знову вимагати відключення від Свіфту. Ну це так один із засобів тиску, так у вигляді санкцій на Російську Федерацію. Тобто ми бачимо, що в тристоронній контактній групі якось теж не вірять в якийсь певний прогрес. Не очевидно, що і нормандської зустрічі знову ж таки не буде до кінця цього року. Це очевидно. І про які тоді налагодження, як то кажуть, однакові кроки говорить Разумков, і про на що готова українська сторона, що ми бачимо, очевидно, і російські війська не готові звідти вийти. Бачимо, з прикладу, Придністров'я, так, невизнаної республіки, вже не кажучи, ну, із недавніх теж подій, що відбувалося в Азербайджані і Карабаху, так, там теж ось ці миротворці російські, які увійшли. Ну, тобто ми бачимо з прикладу усюди, де замішана в конфліктах Російська Федерація, очевидно, російські війська і базин і військова техніка не забирається. Тож, пане Юрію, ось тут відкоментуйте. І пані Оксани, дамо слово з приводу якраз таки того питання, що сказав Юрій. Прошу. Російські війська насправді можуть вийти дуже швидко, як тільки буде наказ. З технічної точки зору ми вже обговорювали це з колегами з відповідного комітету, який займається військовими питаннями, я маю на увазі комітет з питань національної оборони і безпеки. Так, там можна це зробити там дуже швидко. Тобто протягом місяця їх там може нікого не бути, але залишатиметься далі розруха, заміновані поля і різні ці речі. Тобто ми тільки чекаємо результатів переговорів. Ну давайте говорити відверто. Наказ Путіна, крапка. Ну а це можливо тільки тоді, коли відбудеться власне нормандська зустріч, і вона точно має відбутися. Я все ж таки маю надію, що в цьому році, я не знаю, чому у вас такі вже сподівання закінчилися. А єдине, що треба точно визнати, що такі питання вони не вирішаться ні на рівні звичайних робочих груп ТКГ, тому що вони вирішують здебільшого деталізацію прийнятих раніше рішень на рівні президентів. І на рівні радників так само це не вирішується, тому що це теж з'ясування певних моментів або протокольних речей, що саме буде відбуватися під час зустрічі, не більше, не менше. Так? Росія намагається далі пручатися від переговорного процесу, тому що це її постійна тактика. Вони з цього не підуть, вони справді намагаються, і вони постійно борються з тим, щоб з них зняли санкції на усіх міжнародних площадках. І ще одне досягнення, яке ну не видно, так би мовити, для більшості звичайних людей, або для тих, хто є експертом, вони намагаються його спеціально не замічати. Тому що те, що при такому тискові Росії навпаки там на Європу і інші країни, і навіть підкупи певних окремих дипломатів чи урядовців не дали результату, це теж є добре. Санкції не зняли. І саме тому, щоб допрацювати, добити це питання, так би мовити, до результату, Свіфт, відключення теж може зіграти дуже важливу роль. Правда, я думаю, чи що це це компанія Свіфт, яка зазначає про те, що це порушення так прав і власне тих компаній, які до неї підключені. Тут і пані Оксана теж хоче додати. Залежить, як міжнародна спільнота буде з цією компанією розмовляти, що вони будуть про це думати. Тому що тут вже не про бізнес. Зрозуміло. Я хочу сказати, що до всього, до чого долучна сьогоднішня влада і слуги народу, є потворна. Щойно зараз, от за моєю спиною, тут є діючі народні депутати. Да, це не слуги, це від Європейської солідарності. І 5 депутатів 8-го скликання, які очолювали комітети. Тут є полковник сил спецоперації, який командир Андрія Антоненка і хотів взяти на поруки свого військовослужбовця. Нікому суд не дав слова із поручителів. Жодній людині.
Тут є командири Збройних сил, яких я хотіла б, щоб ви зараз те, що ми зараз обговорюємо, я перепрошую. Тому що ви брешете про те, що ви на фронті що буваєте. Це що один раз вас вивезли організовано, вибачте, наші будь ласка, під охороною, майже кожного місяця. Не розповідаєте мені про слуг, які кудись їздять. Ніякої охорони в нас там не було, не розповідаєте мені казки, тому що ви біля нас не були. Не брешіть, тому що я 5 років жила я на фронті, не обманюю. В тому числі, собаки як народний депутат і волонтер. І тому зараз тут є військові, я якраз цей момент хотіла покликати. Так, ми з вами навіть не треба знайомі. Ви поняття не маєте, де я був, вони є в залі, розмовляв, щоб розповісти правду, що якщо ви хочете на фронті, переходити на особисті образи, ви... я вам хочу я подякувати на вас, і побажати я кажу, всього пані найкращого. Оксано, пані Оксано, прошу зупинитися, тому що ну, вже переходити дійсно на образи, які неприпустимі в нашому етері. Я прошу, мене не цікавить пан Буріка Мельчук. Мене цікавить та сила, яку він представляє, і яка в даному разі поплюжить в даний момент ви звертаєтеся до мене. Ваша агресія, ваші крики говорять тільки про одне. Давайте конструктив, панове. Ну, справді, дійсно виглядає не дуже, тому що наші глядачі, за які дивляться нас заради конструктиву. Я вас ні в чому не звинувачував. Не казав, що ви брешете. Я не буду спілкуватися з радниками капітулянтами. Тому прошу тримати себе в руках. Тому що зараз розповідати нам, що на фронті всі розповідають, що добре, да звільнюються наші всі командири військові зараз. Ледве умовляємо хлопців, командирів рот і командирів з комбатів бойових залишатися на фронті. Про що ви говорите зараз? А ви яке маєте відношення до набору цих командирів? Я набору не маю. Я просто на відміну від вас 5 років провела на фронті. І зараз, тому що я волонтер. Тому що ви кажете, волонтер. Що ви і тому що я опікаю цих командирів багато років і я допомагаю. Я вам дуже вдячний, що ви допомагаєте військовим. І тому в даному разі ми виконуємо вашу роботу. Ми виконуємо вашу роботу. А тим народним депутатам діючим, які зараз в залі, суд не надав навіть слова сказати, для того, щоб взяти на поруки сержанта сил спецоперації. Якщо б ви були порядний депутат, ви були б тут в залі і брали б сержанта сил спецоперації. Давайте тоді так поставимо дійсно тут три крапки в цьому діалозі, тому що ну дійсно він не несе ніякого конструктиву, вже почалися певні образи. Давайте тоді прощатися, дякувати пані Оксані. Почули вас. Оксана Корчинська, народна депутатка 8-го скликання, була із нами на зв'язку від фракції «Слуги народу». І подякуємо пану Юрію Камельчуку, народному депутату від фракції «Слуги народу». Теж